Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Відсьогодні тернополяни більше платять за проїзд у громадському транспорті. Вартість проїзду у тролейбусах становить 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого є електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачують ті, в кого є картка тернополянина, 7 – пасажири з електронним квитком і 9 гривень – готівкою. Наш кореспондент Богдан Буденчук поспілкувався з пасажирами у тролейбусі та маршрутках, які платили за новими тарифами. Це зупинка на вулиці Руській біля церкви Різдва Христового. Тролейбус номер 10 курсує із 6:30. Тернополянка Юлія Фесич розраховується готівкою за новим тарифом 8 гривень. Я готівкою розраховувалася. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими. Тролейбуси не в дуже хорошому стані. У тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Андрій Тарківський. Стучили і приїхали. З півсьомої до півдев'ятої. Нема меншої кількості людей. В принципі, таке саме. Пенсіонерка Марія Довгань їде безкоштовно за соціальною карткою тернополянина. Пенсіонерам зараз даний час, от 1 числа, нічого не змінилося. От я сьогодні брала талончик, то безоплатно. А наскільки це буде, то трудно сказати. Це маршрутка номер 19. Приїхала на зупинку, що на вулиці Богдана Хмельницького. Тернополян Петро Шадовський заплатив готівкою за проїзд за новим тарифом – 9 гривень. Якщо піднявся тариф, хоча б міняють транспорт, тому що є маршрутки, які нормальні, є маршрутки, які в принципі розвалюються на ходу. Ця маршрутка курсує з 7 години. Станом на 10 годину 36 хвилин нею скористалися 238 пасажирів, каже водій Ярослав Вогда. Считайте, 32 – то саме дешевше диспаливо коштує. Так що і запчастини дорогі. Так що потрібно тут було піднімати по-любому, бо власники б не вижили. Тернополян Андріан Демчина йшов на навчання пішки. Через підняття тарифів йшов сьогодні на навчання пішки, бо все-таки 9 гривень – це задорого платити. Начальник міського управління транспорту Ігор Мединський прокоментував, чи зміниться якість перевезення після підняття тарифів. Ріст тарифу ніколи не говорив, що буде краща якість. Якщо вчора цей тролейбус курсував європейськими містами, тобто в Республіці Чехія, і якось чехи були задоволені тим комфортом, зараз у нас, при тому, що там вартість проїзду більше 1 євро, тобто більше 30 гривень. Були чехи задоволені в своїх містах, а в нас в Україні за якихось 13-14 євроцентів незадоволені тим комфортом. Може, щось з нами не те. Член Тернопільської громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України. Згідно з його дослідженням, у Тернополі – одні з найвищих тарифів в Україні. Тернопіль ще до підвищення він був одним з найдорожчих міст по вартості на проїзд. Тепер він займає, якщо взяти без, звісно, карток тернополянина, та Тернопіль має перше місце по вартості проїзду, тому що в Києві коштує весь комунальний транспорт 8 гривень, але ми не порівнюємо Київ з Тернополем. Не був оприлюднений механізм цього утворення. Паливо коштує запчастини по Україні більш-менш однаково, але чому в Тернополі, де найнижчі зарплати і нижчі витрати, виходить найвища ціна? Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Ми намагалися зв'язатися із перевізниками. Їх у Тернополі 9. Троє із них не відповіли. Троє відмовились коментувати. Ще одного перевізника знайти не вдалося. Олександр Шильман погодився зустрітися і дати нам коментар завтра об 11:30. Зазначу, рішення про підняття плати за проїзд прийняли на виконкомі Тернопільської міськради 30 жовтня. До цього в останній вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя підвищили 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Причини підняття тарифу обговорювали на громадських слуханнях 16 жовтня. Необхідність підняття цін перевізники пояснили так. Взявши просту арифметику, співвідношення долара, ріст паливно-мастильних матеріалів і так далі, можемо бачити, що проїзд
зараз мав би коштувати 12 гривень. Ми звернулися до міської влади з проханням хоча б втримати цей вид діяльності на плаву. Тобто ми попросили 8 гривень. Інакше, просто ви вже бачите, ряд маршрутів пропало. І вже на межі ще декілька маршрутів, щоб просто закритися. Я фактично чекаю вже на цей тариф рік часу, так? І нам постійно його обіцяють. Відповідно, я своїм водіям говорю, хлопці, зачекайте ще трошки. Тобто скажіть, в якійсь мірі, я вам казав, що ми надаємо послуги, так, людям, але, звичайно, ми бізнесмени, ми також хочемо щось заробити, так? Якщо я заробляю менше, ніж середньостатичний тернополянин автобусом, уявіть собі, так? То для чого мені цей бізнес? Завжди він виїжджає в районі 4 машин кожен день. Чому? Тому що вони реально старі і їх треба ремонтувати кожен божий день. Сьогодні о 12-й годині в черзі на подачу документів персоніфікованої картки тернополянина було 40 людей. Директор товариства «Системний зв'язок» Віталій Васильків розповів, що вчора і сьогодні до них звернулося втричі більше людей, ніж до підвищення вартості проїзду у громадському транспорті обласного центру. О 10:30 під кабінетом, де приймають документи на картки тернополянина, 25 людей. Працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи у людей і видають картки. Вчора вже була досить великий наплив людей і, відповідно, вже сьогодні. Ну, в кількостях я не можу вам так точно сказати, ну, 200 людей, 250, ну, тобто десь отак от. За вчорашній день і, відповідно, вже сьогодні, ну, ви бачите, які черги. Десь вже 50 є від 8-ї годинки. Тому що вигідніше їхати, менше оплата за проїзд виходить. Великі черги. Вчора довго чекали і мене не пропустили навіть взяти бланк, щоб оплатити. Довго не чекала, бо не пустили і пішла додому, бо не пустили, та й все. Через півтори години людей у черзі стало більше. Зараз ми знаходимося у Тернополі на вулиці Чорновола 1, біля кабінету, де приймають документи і видають картки тернополянина. Зараз 12-та година дня. У черзі ми нарахували близько 40 людей. 5 годин 15. Це дуже важко для старих людей тут стояти, так. Не знаю, надовго. Дуже довго. Після лікарні, вийшли з лікарні, от стільки треба сидіти після інсультного, ви собі представляєте. Люди, які не помістилися в приймальні, чекають на коридорі. Я тільки що прийшов і з банку з чеком і побачив цю чергу і такий, що робити? Треба шукати знайомих, що ті, що там є, і якось пробиратись туди, бо це нереально. Я звернулася в ЖЕК, щоб подати картку на картку, а там сказали, що вже це не приймають, їхати на Чорновола. Тому тут ми приїхали, багато людей. Зручніше було, коли люди собі могли там по своїх, де живуть, здати, і комфортніше принаймні. Ну, не кожен може так і приїхати і чекати півдня. Люди, які подали документи на картку тернополянина, зможуть її забрати за 25 календарних днів, повідомив директор товариства «Системний зв'язок» Віталій Васильків. По вчорашніх це приблизно втричі більше, ніж, як правило, в такий період, скажімо. Приблизно за вчора і за сьогодні до 10-ї години 10 тисяч людей вже зареєструвалося. Коли вводився диференційований тариф, в принципі, також був наплив подібний, тому ну, ми справлялися в межах 3 тижнів, 25 днів календарних на виготовлення карти. Попит на карти ну, настільки великий, на персоніфіковані також, що, скажімо, пункти деякі розкупляють, ми не встигаємо завозити. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, станом на 30 жовтня у Тернополі виробили 87,5 тисяч карток тернополянина і майже 40 тисяч електронних квитків, повідомив Віталій Васильків. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 19-й годині.